Учасники маршу збираються біля Козівської загальноосвітньої школи номер 1. Теми першої у колоні – прапороносна група курсантів Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Бере участь у ході 17-річний курсант Назар Джуга. Я учасником прапороносної групи, ми вносимо бойовий прапор. По-правильному має ходитися з шашкою. Сьогодні ми будемо проходитися урочистим маршем, внесення-винесення прапора нашого з коледжу бойового і прапора України. Від школи колона йде до центральної площі Михайла Грушевського. Священики Православної церкви України та Української греко-католицької церкви освятили учасників. Учень Осівської школи Бучацького району Юрій Плекан розповів, як готувались до маршу. Ми і кожного дня старалися і марширувати, і виконувати пісні, які сьогодні маємо представляти від імені Бучацького району. 11 курсантів Тернопільського коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою провели показовий виступ. 16-річна курсантка другого курсу Тетяна Манзій розповіла, що виконувала. Ми виносили пораненого, так як була граната, він поранився осколками гранатами, і ми його виносили. Ми прикривали, так як, ну, це як в даному бою би було, і ми прикривали, щоб десь не поранили їх. Готував до показового виступу курсантів заступник керівника Тернопільського коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою Роман Мельник. Щодо знань, вмінь, володіння навичками зі зброєю та коротесенький виступ з рукопашного бою. Участь у заході взяли 57 роїв військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Кожен рій отримав домашнє завдання. Показує представлення свого рою Тернопільський технічний коледж. Команди дає 18-річний Андрій Горбатюк. Тут були більше стройові вправи і додаткові вправи, які ми самі створювали. Співорганізатор Михайло Фалінський каже, марш патріотів проводять четвертий рік поспіль. Він є підсумком всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Цей захід ми проводимо з метою популяризації національно-патріотичного і військово-патріотичного виховання. Крім цього, це основні завдання всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Ми знаходимося в Козівській державній українській гімназії імені Володимира Грати, де представники українського козацтва Тернопілля проводять учням вишкіл. Це учбове місце – стрільба з пневматичної зброї. Інструктує учня Козівської гімназії Олега Хомінця, учасник Тернопільського краєвого коша українського козацтва Віктор Король. Нам розказували про види мін і також дозволяли стріляти з тої зброї по мішеням. Отаман Тернопільського краєвого коша Володимир Масейко розповів, які локації діяли під час вишколу. Ми показуємо тут виставку зброї, проводимо патріотичні такі навчання, привезли з собою тир, щоб діти змогли постріляти. І наші інструктори розкажуть про вибухову і міновибухову справу. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.